Итак, ребята, всем привет. Доброе утро. И да сейчас э, визов. Ну и и в начале видео хотел бы попросить, ребят, які не підписані, будь ла, хто хоче, будь ла, підписуйтесь на канал, підтримайте мій канал. Ну и хотелось показать такой э, вызов. Ось. То есть с такими вот ребятами, как бачим 2184 12 звёзд, ну 2020, 2020, конечно, не 12, ну, ребята, конечно, Серйозні і конкретні. Так, дивимося, як бачимо, в кубках на награду вже є. Даже багато наград профилі. епічна легендарна. Поймано риба, ребят. 65 тисяч. 65 тисяч. Це жесть. Жесть просто. Дальше. Ну, так, понятно. Ну, прогрес. Также понятний, я думаю, всі. про-про-про-про. Так, удочки. Также, як бачимо, усі епічні риби і навіть є. Ну, не всі, ну три епічні навіть риби. Далі дивимося на Флоріді. Да. Міфічні риби, даже як бачимо, махі махи, баракуда. От такий ігрок у нас тут грає, 2184. Також другий тоже красавчик. Так. Поймано риби, ребят, 73. Тисячі, жесть просто. Де вони беруться, такі я не знаю. Просто жесть, просто прогрес зараз. Подивимося так, же ж. Ну, він, походу, пооткривав локації. Був, наверное, він на Середземному морі. Хоча, в принципі, хто знає, хто знає. Ну, зараз подивимося по-першому. <блін>, Блін, ну. Міфічні, епічні удочки. Сонари, ну, все як положено в ігрока, короче. Ну, з таким-то кількістю риб впойманих. І в мене було б, були, б, мабуть, всі удочки сьомого уровня. Ну, нічого, ребят. зараз ми з вами попробуємо з ними позмагатися, так сказати, потріпати ребятам трошки нерви. Ну, в мене, як бачимо, теж на трьох локаціях сьомі удочки є. Так же ж, ну, Прошок у мене немає ще тільки на тих, що я пооткривав, а це. Раз. Так, а це раз, два, три, 4, 5. П'ять. открив локацій за субиття. От так. І то це ще я нічого навіть і не взяв. Послідні награди я так і не получив. В рейтингу мене піджимають уже оночки, як бачимо. Ребята лізуть, лізуть і лізуть. Так що, можуть першого місця навіть і не будь. От такі пироги. Так, як бачимо, Андрюша наш э, скинув нашого топчика трошки вниз. Молодець, поймано риб 1900. Красавчик. Ну, Блін. же, про у нього є тут. Махі-махи, даже нічого собі, епічні э, рибки навіть є. Ну, красавчик, ничего не скажешь. Ну, сейчас мы попробуем что сделать. Так, оборудована она у нас. Ну и теперь будем искать. 2000. 200. Так сказать, нехай, ребята, трошка. Ну, конечно, вот то, что. 60 тысяч, если він так багато сыграл, у него по-любому можно прокачать махи-махи на 7 уровень. То есть він легко її может прокачать на 7 уровень. Тем более у него бонус есть. То він может витягти крупну. Специально вытягиваю сейчас, чтобы ребята поиграли тоже. Можна було витягти в кінці, тобто вже притик до до времени і виграти, Ну, це буде то іс, трошки неінтесно. Зробимо ось отакочки. 280, трошки я не дотяг. Ну, шукаємо далі. Так. Не попадає поки що нормальної. Періодично буду міняти приманки отак. Ну, на Тарпан, наприклад. Так. Ну, мені 2250 очков не світить в цій. Ось покажу вам чемпіонат. От такий чемпіонат, ребят. Всі 12 ки тупо всі 12 звезд. от так. А после награди, так і не видать. Такі пироги бувають в цій грі, Спасибо розробникам за таке, да. Так же сливаем усилителі. Хорошо, що це ну, не моя основа. А так би, звісно, це був би. Просто. не знаю. Просто ну, неправильно це робити, так і так і грати. Це неправильно взагалі. Тим більше хто без доната грає. Лучше тихенько взяв, потратив там 50 усилень і всього. Взяв перше місце і пішов тихенько спатки отримати 200 усилень плюс. Ну, блин, так це твінк, я. Тут не особо не парюся за усилення, то можу собі дозволити ну потратить. Як бачимо, Махі-Махі не хоче брати вообще. Да. Не хоче. 1900, 1900. Ну так, да. ну там немає ні ліцензії, нічого нема, в принципі... Може це і нормально, не знаю. <кхем> Пробуємо. Так, махі-махи. 12 звзд. 88. Вот так Дивимся. Угу. Ну, все, тепер діло за ігроком, Хай тепер пробує ближню. Ну, звісно, це йому труда не, ос не составить особо, я думаю. Сейчас Тарпана пошукаємо трошки. Блін, 2250. Ну, претик, звісно, жесть. Если бы сонарчик стопроцентовый был, то... <laughs> да, было бы, конечно, круто. Так. 2211. Печальненько, печальненько. Ну а что же делаешь? Так. Переходимо трошки ще тут треба половить, а вдруг не воно аби була хоча б ліцензія, то може б і витягнув. А так навіть нема і ліцензії то не получається даже в сонар, даже сунар, ну, не дотягує до 1490 о, о, це щось воно <coughs> ну якби, звісно тут же месо нора немає то більше всього ж не буде такої нікого зараз буде 14 таке десь Блин, да что это такая? Не хочет и все. Так. Да, усиления уже улетают прямо аж Бистрим-бистрим шагом. М -м, а так і не получилось нічого витягти. М -м, не знаю, можу спробувати. Випустити. таким уже способом. 200. И чего сейчас не найде события на усиление, чтобы сливать? Как раз бы я там топ награду забрал, давно б уже был. 1700, 1900. Ну, сейчас попробуем тактику обрыва. А ну-ка. Так, рыбка срывается. Раз. Рыбка срывается. Два. Ну, конечно, это, по-моему, чепуха, но попробовать э, треба. Ну и пробуем теперь. 200. По-моєму картина така сама. Нічого не помінялося. Як була милюс года, реще хуже стало, то есть. Так, ладно, Тарпончик, де наш тут? 200. Звісно, немає в мене жемчуга, щоб іменно покрутити і щоб. Пробувати витягти бонус. Дві тисячі. Блин, не. Фух. Да. <клес> Если вот этот игрок, второй, не выйти на, на 2250, то я не знаю, кто вообще может его вытягнуть. Так, усилення удачі по касіки. Отключаємо їх. Пока що буду тепер тратити. Е Сонар і вес. Дві, дві, дві. Щас ще попробую Махі-Махі трохи половить у... Так, у у у у. поединку. Может, это хоть трошки поможет. <coughs> Хотя вряд ли поможет, Ну, попробовать стоит. 1900 Ну, как бачим, даже без усиления удачи попадается на 2100. Реже, конечно, но попадается. 2000. Часто по 2050 попадая, То есть можно даже и, и без удачи. Тоже, тоже нормально. Дві тисячі. Чаще тоді просто без удачі. воно випадає 1500. Отак. Тоді почаще трошки. А так, в принципі. Тоже непогано. Дві. Дві тисячі. Що там у нас? Нормально улітає нормально. 2000. Печально, конечно, таку картину дивиться. Ну, хорошо, що я скажу, кажу це перший і останній раз, ну, саме отак. То есть лучше накопити 4000 усилень усіх, чим чимоточки сливать їх то есть я покажу, це вже свободно було по 5000 би по 5000 це по-любому я всі визови взяв перше місце то є як там уже підсчитать плюс бонуси із акції давали там кучу просто так, 1900, ну понятно. Забираємо. Що там уже перегнали мене очищення? Оце вам і визов. Так. Щас ще раз на Тарпана зіграю. І, напевно, на цьому попрощаюся із возможні заняти. Тобто, не, не занять, а забрати последнюю награду. Ну, бонус на Тарпана плюс 3,8%. Трошки ж таки, ну, додає шанс витягти на 2250. Ну і цього, як бачимо, теж мало. Був би жемчуг, я б, звісно, трошки удочку підкрутив би. Ну, жемчуга немає, то звісно. Що є, то єсть. Продовжаю. Далі сливать усилители. Уже, так сказати, і надіжда немає, щоб витягти іменно якусь рибу в завданні. Я не знаю, як тут хто витягує їх. Так, 83 тисячі. 86 у мене. То есть если даже хтось ще вийти плюс 3000 і буде 864 Либо їм треба витягти міфічну на 2250, щоб мене обигнуть. Либо два завдання сделать епічних риб. Ну, блин, це нереально, я ж кажу, це жесть просто. Я ж кажу, цены реально. <coughs> <Фу. coughs> так что <що, coughs> так лучше не играть. Сразу скажу. Лучше накопить усиление. І тоді лучше поіграти, звісно ж, із накупленим тьмою усилень і без всяких там проблем, як кажуть. Ладно, все, на цьому слів усилень заканчую. Последня награда, хай розробники засунуть собі її подальше цю останню свою награду. Ну і в рейтингу якось вже по барабану, який я буду там все. Хватить вже сливати. І так уже. Удача 900 осталось, то 1700. Було по, по 3000. Плюс яка два дня зарабатывала. Брав перші міста там ще. Не знаю. Сколько це визовів получається? Так, почта. Сколько визовів? Раз, два, три, 4,5. Шість. 1200. 1200, 2400. Плюс. Е два вызова сверху я взял за повышение локации то есть 2 400 2 800 я примерно взял усилений ну и как бачим потратил еще больше то есть еще пишу в минуса то есть я потратил больше 3000 усилений плюс давалось за вот тут давали, плюс січки по 500, по, по, ой, по 50, по 100, по 200, по 200 давали, плюс у більшому турнірі кучу усилений теж я получил. І того. Може, дам по 3500 я. Тупо так в нікуди. 3500 бух і немає. І при тому даже не забрав останні награди. Ну нічого, отчет я сделаю вже в наступному відео, То есть розкажу, що вообще в цілому за цю акцію було. і так дальше. Все. Всем спасибо за просмотр. Кто додивився відео до кінця. Підпишіться, пожалуйста, на канал, кто не підписаний. Ну і всім пока.